Генеральна прокуратура підозрює нардепа колишнього комбата Айдару Сергія Мельничука у створенні банди з добровольців. Існує подання Генпрокуратури про зняття з Мельничука депутатської недоторканності. Сьогодні документ оприлюднила «Українська правда». У поданні зазначено, що банду колишній комбат створив з підлеглих бійців батальйону. За її допомогою, вважають слідчі, Мельничук намагався отримати контроль над розподілом волонтерської допомоги. А саме, примушував співпрацювати волонтерів із власним благодійним фондом «Небесне Сузір'я Айдар». У переліку звинувачень є і напад на правоохоронців та викрадення тодішнього керівника «Укрспирту» Михайла Лабутіна торік у грудні. А наприкінці січня, стверджують у ГПУ, Мельничук організував незаконну акцію айдарівців підмін оборони. Таким чином, на думку слідчих, Мельничук домагався призначення новим керівником Айдару підконтрольної йому людини. Питання про зняття недоторканності Сергія Мельничука регламентний комітет відклав до наступного засідання. Власне, народний депутат, екс-комбат Айдару Сергій Мельничук у нашій студії. Пане Сергію, почнемо з епізоду про «Укрспирт». Ми бачили там відео, наша знімальна група була тоді. Ну, от збоку це виглядало так, що добровольці, які вся країна збирала на фронт, захищали приватні інтереси у вбранні, яке зібрано на народні гроші, і зі зброєю, яке зібрано на народні гроші. Що це було там? Ну, потрібно спочатку доказати, чи ті люди, які саме на кадрах були, чи то саме ті люди, тому що ви вихвачувати з якихось записів і показувати, що саме це були айдарівці, а не хтось інший. Це одне. Шеврон Айдара можна купити на ринку без проблем. От. Крім батальйону Айдар, які присутні тоді були у відрядженні хлопці, от, вони приймали участь в самій акції, яка проходила поблизу. Наскільки мені відомо, що там були присутні бійці інших батальйонів, а їх як мінімум було ще 5. Тому хто саме зробив, це треба доповісти. А от яким чином намагаються зробити мене причасним до цього, це взагалі нонсенс. Ну, багато епізодів озвучує Генпрокуратура в цьому поданні. Так, чому мене долучають до цього, коли я вже в цей час знаходився в Верховній Раді, от, відрядження хлопцям виписані від діючого командира на той час, виконуючого обов'язки. От, і навіть ту зброю, яка пишуть, що вона була при них, от, її при них не було, вона була в автомобілі, та зброя вся вписана не тільки в їхні військові квитки, а вписана навіть в відрядження, який командир, який відпускав їх в це відрядження, от, він їм виписував і там вписав в відрядження цю зброю. Тобто робив це не я, а робив діючий виконуючий обов'язки на той час. Тобто ви не причетні до усіх цих звинувачень, які є у поданні Генпрокуратури? Звичайно, є по кожному факту, є захист. Є вистроєний захист, який докаже, що там ніякого відношення я до тих фактів, які викладені, не маю, або якщо є цей факт, то він перекручений. Так, як, наприклад, там є по Ірпеню. Так, от, з приводу волонтерської допомоги. Да, ну, це загальновідомий факт. Люба людина може зайти зараз в ЄРДР і подивитися, саме хто писав тоді, хто позвонив міліцію. Там написано, що вони визивали міліцію. От, а міліцію визивав я. От, так як я приїхав туди, побачив людей, які відсутні в розташуванні військової частини, більше місяця були. От, я визвав міліцію. Я в своїх показах міліцію наполягав, щоб вона визвала військову службу правопорядка. От, тим більше, сама прокуратура вказує, що людина, діловод, з списками особового складу залишила місце служби. Тобто вони самі вказують, що людина зробила правопорушення, взявши з собою документи ДСК. Документи, які це посадовий список посадових осіб батальйону. Там в тому списку те люди, які виконували обов'язки, знаходячись в розвідці. Це там, в Луганську. Про Ірпінський госпіталь, да, ви розповідаєте? Да. І то виходить так, що після того, як місяць, як вони виїхали, почали сходити до людей, до родичів людей, які знаходились в розвідці там, тому що у нас луганські люди були розвідниками там, але вони були в списках частини. До їхніх родичів почали шукати їх,
Тобто пішла витік інформації, пішов. Може, це не спеціально, може, просто вони зайшли в інтернет, от, і в їх просто цю інформацію хтось викачав. Але те, що списки вийшли із за межі частини, це вже правопорушення. І сама прокуратура мала було вже відкрити кримінальне провадження за це. Це трошки інший епізод. Погоджуюся, з цим треба розібратися. Як ви будете захищатися від тих звинувачень, які вже є? Створення банди з добровольців. По-перше, створення банди – це треба доказати спочатку. Як ви будете захищатися? До суду? Куди? Ви, у вас готовий? Є план якийсь? Що ви будете робити? Звичайно, є план. Але, по-перше, щоб захищатися, потрібно, щоб мені висунули підозру. Мені підозру ще не висунули. І те, що дійшло до Верховної Ради, той документ, як всім розказали, що це подання. Це подання надав простий прокурор. А подання має подавати на народних депутатів тільки генеральний прокурор. Тобто цей документ прийшов у Верховну Раду, да, він прийшов, але дивлячись на це, голова Верховної Ради, прийнявши документи, прочитавши його, він повинен був побачити, що він підписаний не генеральним прокурором, а він підписаний простим прокурором. Тому він мав був його завернути назад. Це перше питання. Інше питання, там деякі ще є процедурні і так далі. Тому, народні депутати, я все-таки, не дивлячись на це все, я сприймаю так, що я сам хожу на всі засідання. От, я не дивлюсь на це, готовий. І сказав, щоб надали всі матеріали, які вони звинувачують, щоб надали всі докази. І я проти кожного звинувачення і готовий захищатися, але кожну людину, яка подала неправдиві докази, від свідка того, який дав неправдиві докази, до слідчого, який провів неправильно це, до прокурора, я до кожного буду позиватися. Я зрозумію. В нашій країні повинні всі відповідати за своє, а не однобоке правосуддя, позвонили по дзвінку і людину засадили. Дуже стисло. Як ви думаєте, чому з'явилися зараз ці звинувачення? 30 секунд, якщо можете вкластися в такий час короткий. Це почалося не зараз, це почалося з літа. Це добровольці. Основна тема – це добровольці. Знищення добровольців, добровольчих батальйонів. На застінках сидить, по моїм даним, вже більше 250 чоловік. Добровольців? Добровольців. У в'язниці? У в'язницях. Уже в СІЗО сидять. У мене конкретні дані по конкретним СІЗО є. Будемо раді бачити вас гостем нашої студії ще раз з цими фактами. Спасибі. Народний депутат, екс-комбат Айдару Сергій Мельничук був гостем нашої студії.